І хоч бойові дії на території області не ведуться, справжня битва не на життя, а на смерть незабаром розпочнеться на полях краю. Її назва – посівна 2015. Умови надскладні, бо українським аграріям доведеться воювати одразу з кількома ворогами. Перший – долар. По 8 гривень вкладали, так? Збирали по 16. Відповідно, ми маємо дуже гарні прибутки гривневі, але мусимо зараз сіяти вже по 25. Тобто ми реально є збиткові на сьогоднішній момент. Другий ворог – відсутність стабільності. Тут не стоїть питання, скільки буде долар, чи він буде 40, чи він буде 30, чи він буде 50. Він може бути 50 гривень. Але він повинен бути 50 гривень хоча б рік чи півроку, тобто повинна бути якась стабільність для бізнесу. Третій ворог – податкове навантаження. Податкове навантаження зросло в багато разів. Хоча це дивно, тому що в усіх провідних країнах європейських сільське господарство – це дотаційна сфера. А на сьогоднішній день в країні сільськогосподарська галузь – одна з основних галузей, яка формує надходження бюджетні. Тому для пересічного фермера незрозуміло, чому збільшується податкове навантаження. Традиційно першими битву за майбутній врожай розпочинають агропідприємства Кам'янець-Подільського району. От тільки розраховувати на союзників у цій війні не варто. Цього року на часткове відшкодування сільгосппідприємствам відсотків за агрокредитами держава виділила майже стільки грошей, скільки необхідно для проведення посівної кампанії в тому ж таки Кам'янець-Подільському районі. Цифра, яка потрібна для Кам'янець-Подільського району, то цифра сьогодні сягає біля 284 мільйонів гривень. Це на весняно-польові роботи. Така потреба у коштах. Останні зміни до бюджету були прийняті. Було враховано хоч якусь каплю. Я не рахую, що це десь таке підспор'я велике, але дякуючи, звичайно, прийнятих змінам в бюджеті, 300 мільйонів буде враховано на часткове відшкодування відсоткової ставки по кредитах банківських. У профільному департаменті повідомляють, грошей на посівну держава не виділяла щонайменше 5 років. 2015-й – не виняток. Словом, допомогти можуть хіба що порадами. Ми можемо на даний момент, крім того, що надавати тільки проводити навчання, надавати методичні рекомендації, консультативні. Тим часом самі аграрії так просто здаватися не збираються, виживати планують за рахунок кредитних коштів, власних заощаджень і форвардних контрактів. До прикладу, таку стратегію обрало підприємство, котре обробляє близько 5 тисяч гектарів землі і до нинішньої весни вважалося цілком успішним. У мене всі договори, які я позаключав, вони до цих пір не виконані. Я не знаю, що мені продавати, купляти, тому що є нестабільність в країні. Надприбутків чи оцих питань, що олігархи, ще щось цього немає. Тут питання стоїть в сільському господарстві, як ми маємо вижити цього року. Майже у десятеро менше землі обробляє фермерське господарство Івана Грубі. І хоч ріллі на порядок менше, проблеми мають ті самі. Аби вижити, тут планують вирощувати принципово нові для Хмельниччини культури. Враховуючи невелику кількість площ і потреба в дотриманні факторів сівозміни, кількість культур обмежена, але намагаємося шукати на сьогоднішній день якісь додаткові, нові, скажімо так, цікаві культури, які можуть підвищити рівень рентабельності підприємства. Можливо, такі напрямки як гірчиця, фасоль, коріандр і тому подібні речі. На 3 мільйони тонн збіжжя не чекають і у департаменті агропромислового розвитку. Не знають там і хто з агровиробників виживе. Єдине, що радять – це об'єднуватися, мовляв, майбутнє України за великими сільгоспформуваннями. Малих або поглинуть, або вони загинуть. Така форма ведення агробізнесу характерна лише для нашої країни. Натомість в Європі, навпаки, ставки роблять на невеликі і середні господарства. Коли розвалився СССР, ми повністю відмовилися від планової економіки. Мова була про те, що самі господарства, вони лишаються самі приватними, і вони самі для себе повинні шукати ринки збуту. За кордоном в Європі цього немає. Там планове виробництво, якщо фермер має, наприклад, навіть там 20% якогось шпінату, то він знає, що він цей шпінат продасть завтра туди, післязавтра туди, 10 років поспіль ще. В нього все чітко розраховано. У нас цього немає, тому нам дуже важко.
І наостанок іще один невтішний прогноз – мова про вартість хліба з майбутнього врожаю. Управлінці кажуть, якщо враховувати стрибки долара, зростання цін на пальне, запчастини, добрива, засоби захисту рослин, насіннєвий матеріал і решту, ціна соціального буханця може перевалити за 10 гривень. Ми рахували, якщо на сьогоднішній день буханка хліба коштує, це врожай минулого року коштує вже там 6 гривень, 5,56, ну їй дорожче, то скоріше за все, що з нового врожаю буханка хліба буде 9-10 гривень. Юлія Стафурова, Ілля Васильєв, Юрій Чорний, Кам'янець-Подільський район для інформаційного випуску.